Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Вітаємо вас. Я ведуча Галина Самойленко, за операторським пультом Віктор Кінаш. Ми розпочинаємо програму «Радіо День», яку ви можете слухати на радіохвилі 92 FM в обласному центрі та 105.9 у місті Первомайську. А також дивитися нашу програму на телеканалі UA Миколаїв. Запис програми згодом можна буде переглянути на сайті UA Миколаїв за посиланням МК «Суспільне медіа». Нагадуємо, сьогодні 23 вересня, четвер, на студійному годиннику 17 година 20 хвилин, і ми говоримо про працевлаштування людей віком від 40 років. Саме історію мені свою, історію розповіла одна із жителів Миколаєва, Марія. Як з'ясувалося пізніше, вона не сама в цій проблемі. Що насправді відбувалося, я пропоную послухати Марію. Мене звати Марія. Так склалося, що 3 роки тому за сімейними обставинами мені довелося звільнитися з роботи. І зараз, коли змінилася ситуація, минув час, я хочу працювати, але повернутися на попереднє місце роботи вже не можу. Почала шукати роботу самостійно, яка мені цікава, де б я могла працювати з задоволенням. Та виявилося, що це дуже проблематично. Перше, що мене запитують, скільки років? Коли кажу, так, за 40. Всі в один голос кажуть, що їм потрібні люди, але молоді, енергійні. І як бути? Бо я не хочу сидіти вдома і чекати пенсії. Чому так? Вік – це що, перешкода? От як знайти роботу? Ось і на ці запитання, чи дійсно вік є перешкодою для працевлаштування, як знайти роботу, ми спробуємо сьогодні знайти разом з нашими експертами, це представники обласного центру зайнятості, управління державної праці і психологи, а також разом із нашою гостею Олесею Братусь, яка є заступницею директора регіонального фонду підтримки підприємства у Миколаївській області. У програмі «Радіо День. Як знайти роботу після 40 ми дізнаємося, які є урядові програми, що допомагають у пошуках роботи, які категорії працівників є найбільш, так би мовити, захищеними в таких випадках, як і хто контролює дотримання прав людини на працю і поради психологів для подолання емоційної кризи саме в такий час. Зазначимо, ми працюємо наживо, телефон студії 76-92-40, тож телефонуйте, коментуйте, ми радо вас вислухаємо. Для початку, пані Олесю, скажіть, будь ласка, чи траплялися і у ваших повсякденному житті отакі ситуації в пошуках роботи ваші знайомі або рідні, які шукали роботу саме після 40 років? І яким був результат? Вітаю вас, дякую за запрошення. Дійсно, ця проблема наразі дуже актуальна. Я хочу сказати, вона не зараз тільки актуальна, вона була актуальна 10 років і 20 років тому, і не тільки з людьми, яким за 40. Якщо молоді люди, студенти, я була 10 років тому студенткою, да, і я хотіла знайти роботу. Мене питали, чи є досвід роботи, а якщо немає, то я нікому не потрібна. Інше питання проблематичне, да. Тобто, якийсь трошки баланс потрібен бути, да? Якщо я вийшла з університету, да, спеціаліст, мене навчили чомусь в університеті, так? І я виходжу і хочу працевлаштуватися. Мені кажуть, у вас нема досвіду, по-перше, по-друге, я не заміжня, це для них, для тих, хто надає робочі місця, так, це якийсь ризик, що ризик того, що треба буде так поміняти людину. Це було 10 років тому. Зараз актуально те, що наразі беруть молодь, вона, як вони вважають, дуже розвинена, креативна, але в чому, я думаю, що в чому момент, да? Зараз дуже багато у нас комп'ютеризації, діджиталізації, так, і те покоління, яке там трошки пізніше, воно не так актуально розбирається в цих моментах. Ну, але ж можна навчити. Можна навчити, так. Це один нюанс такий. Вважаю, що молодь більш активна, приймає швидше рішення, а люди... І навчається, можливо. І навчається, так. А люди за 40, да, вони якось мають якісь моменти, які несуть за собою з того моменту, да, як там 90-х років, да, якогось свого досвіду. Да.
Але такі знайомі в мене також є, і були моменти, і коли вони навіть перекваліфіковувалися, тобто мали одну професію, а потім пішли на навчання, навіть від того центру зайнятості, який у нас є, да, вони проводять курси перекваліфікації і перекваліфікувалися на іншу професію і знайшли роботу. Тобто, можливо, треба шукати не саме там, де ви працювали, да, а інші місця, а інші роботи. Місця роботи. Ну, інші. Я так розумію, що ну завжди, в першу чергу, коли людина шукає роботу, залишилася без роботи із-за якихось певних обставин, звертаються в центр зайнятості, так? Але наскільки я зрозуміла із розмови із Марією, вона зверталася в центр зайнятості, але, напевно, ті варіанти, які їй були запропоновані, вони їй або не підійшли, можливо, не сподобалося, можливо, то не сфера тієї роботи, в яку б вона хотіла. А от взагалі, як працюють центри зайнятості саме з людьми віком за 40, що вони можуть запропонувати і взагалі, як вони пропонують? Ми поспілкувалися до ефіру із представницею Вінніченко, Луїза Вінніченко. Що вона сказала з цього приводу, я пропоную послухати. Сьогодні громадянам, особливо вікової групи 45+, для того, щоб успішно працевлаштуватися або втриматися на робочому місці, доводиться швидко пристосовуватися до динамічного темпу життя, вивчати нові технології, нове обладнання, нові процеси, змінювати професію, підвищувати рівень кваліфікації тощо. І наразі в Україні існує спеціальна програма професійного перенавчання таких людей, яка передбачає можливість підвищення конкурентних переваг за рахунок держави. І для цього необхідно мати лише бажання і відповідні критерії. Хто ж може отримати ваучер? Це особи віком старше 45 років, страховий стаж яких становить менше 15 років, до досягнення пенсійного віку. Це особи, які звільнені з військової служби в зв'язку з скороченням чисельності штату або за станом здоров'я, до досягнення ними пенсійного віку за наявності вислуги не менше 10 років. Також внутрішньо переміщені особи працездатного віку за відсутності підходящої роботи. Яку ж можливість дає ваучер? Пройти перепідготовку заробітничою професією, яка актуальна на ринку праці. Пройти підготовку за спеціальністю для здобуття ступеня магістра на основі ступеня бакалавру. Пройти підготовку на наступному рівні освіти. Пройти спеціалізацію підвищення кваліфікації. Все це розширяє можливості і прискорює працевлаштування осіб. Можна навчатися за допомогою ваучера у закладах професійної та вищої освіти, які мають ліцензію на освітню діяльність, за затвердженим Міністерством соціальної політики переліком професій та спеціальностей, який включає професії, які користуються попитом на ринку праці. І людина, отримавши ваучер, вона стає конкурентоспроможною. Оплата ваучера здійснюється за рахунок коштів фонду зайнятості. Вартість встановлюється в межах вартості навчання і не може перевищувати 10-кратний розмір прожиткового мінімуму для працездатних осіб, визначеного законом на момент прийняття рішення про його видачу. На сьогодні ця сума складає 21 970 гривень. Про те, як можна перекваліфікуватися, так, після 40 років, знайти роботу, а саме навчаючися, маючи ваучер, нам розповіла Луїза Вінніченко, вона є начальницею відділу організації профнавчання обласного центру зайнятості. Як варіант знайти роботу, це перенавчитися і отримати іншу професію. Не всі можуть учитися, не всіх є можливість так навчатися, відвідувати вузи. Інший шлях, ми знаємо, що пропонує ваш регіональний фонд, ну, принаймні, хоче запропонувати. Ми не будемо розказувати наперед саме я, що це за проєкт, я думаю, ви більш детально розкажете, чим можете допомогти тим працівникам, які шукають роботу після 40. Дивіться, у нас минулого року, десь перед Новим роком, виникла ідея, тому що дуже багато людей після 40, а навіть ті, які ще не дійшли до пенсійного віку, да, шукають роботу і важко допрацювати до пенсійного віку, щоб отримувати якісь гроші, да, хоча б і малі, да, на відпочинку заслуженому. Ось, і виникла така ідея, що
Потрібно навчити наших підприємців дивитися на людей після 40, що вони дійсно кваліфіковані, що мають досвід, про який вони також заявляють, да? І що вони заслуговують тієї уваги і мають право на працю. Право на працю. Ось. І з іншого боку, на тих, хто хоче знайти роботу, так, що, ну, якщо люди приходять до центру зайнятості, вони взагалі, якщо я була топ-менеджером, то я б, ну, хочу знайти таку ж саму роботу і відповідно з такою заробітною платою. Але таких пропозицій не дуже багато. Так, це про те, що ми говорили попереду. Так, є інші пропозиції, які також варто тих же коштів, але потрібно перекваліфікуватися. Ось, ми, починаючи з січня місяця, проводили аналітику з підприємств, ми, ну, і зараз проводимо, які наразі необхідні професії затребувані на підприємствах. Тому що без цього ми не можемо перекваліфікувати людей і гарантувати їм якесь працевлаштування. Ось, тому спочатку ми наразі проводимо аналітику з підприємствами, працюємо з ними і, ну, як досліджуємо їх попит на людей після 40. Це дуже важлива така змістовна робота, тому що від цього, це як фундамент, який будуєш, від цього залежить майбутнє проєкту в цілому. Для того, щоб запустити цей проєкт, по-перше, необхідно розуміти попит цих підприємств, да, на ці вакансії, що необхідно, а потім вже навчати цих людей, які хочуть, да, працевлаштуватися. Змінювати себе, змінювати свій напрям діяльності – це взагалі не страшно. І навіть як і в бізнесі, який ви розпочинаєте, да, якщо ви наразі маєте бізнес-ідею і ви хочете її втілити на протязі всього життя, ну, це, можливо, не дуже вдалий варіант. Можливо, ви втілюєте її, реалізовуєте, потім перепродаєте і робіть те, що актуально, ну, продати, да, і актуально на той момент буде. Тому робити на довгострокові перспективи, там, будувати на столітні там плани, це неможливо. Тому і так само і в професії. Але на часі іде опитування і робиться, так би мовити, такий чорнетка варіант для того, щоб цей проєкт, так, дати. Але це не тільки на Миколаївщині він повинен бути обговорюваним, а це в Міністерстві регіональної політики, наскільки я знаю. Так, дивіться, взагалі над цим проєктом працюють представники Херсонської, Миколаївської, Кировоградської областей. Тобто ми таку ж консолідацію створили не тільки Миколаєва. Ось, це по-перше. По-друге, цей проєкт потребує фінансування. Да? Ну, кожен проєкт, щоб втілити його в життя, потрібні якісь кошти. Наразі у нас в Україні об'явлено, да, про секторальну підтримку з бюджетних коштів за рахунок ЄС, і ми туди будемо подавати цей проєкт. Я думаю, що цей проєкт буде інновацією для України, да? Тому що такого ще немає. Є подібний приклад, це підтримка пенсіонерів вже, да, які вже мають досвід роботи і отримують пенсію, да, у Сполучених Штатах Америки, які вони продовжують підтримувати їх досвід, їх кваліфікацію, і підприємства України мають право запросити цих кваліфікованих людей до себе на підприємство, щоб вони їм правильно побудували ці бізнес-процеси. Чому наші люди після 40, які також мають ті ж самі компетенції, да, можливо, і краще, тому що подорожуючи Європою, там, Америкою, да, ти бачиш наших людей, які займають топ-посади на цих підприємствах, да, тільки в інших державах. Тому цей досвід, він, ми втрачаємо. Повернути людей в Україну. Да. І тим самим, якщо ми не приймаємо людей там за навіть не 40, 36, це вже чому виникає такий дисбаланс, да? Тому що у нас 60 років, це вже вважається людина, яка виходить на пенсію, да? Вона не кваліфікована, ну, тобто вже пенсіонер. Я сказала, наша Марія, я не хочу сидіти чекати пенсії на лавиці. Вона вважає, що досить ще енергійна і запасом досвіду, але вважається, що вже не
не ті процеси мислення, да, не той же процес робочий, да, і вважається, що люди після там, які вже мають сім'ї після 5, вони працюють від 8 до 5. Це може бути хибним. Да. І 30 років це вже як екватор, да, який же вони досягли люди, да, тому до 30 мають попит на якісь спеціальності і вакансії на підприємствах. Після 30 це вже такий екватор, який йде до 60. Так, але не треба падати в вічі за будь-яких обставин. І я також поспілкувалася із психологиною практичною Тетяною Івановою і розпитала, а як все-таки навчитися переступити цю емоційну кризу? Адже можна впасти в депресію і потім уже не після 40 взагалі роботи не будеш шукати, а почнеш думати про погане. Що вона порадила, пропоную послухати пані Тетяну. У зв'язку із карантином, дійсно, останнім часом такі випадки, коли люди впадають в депресивний настрій через втрату роботи, почастішали. Тому порада може бути такою. По-перше, не впадати у відчай від того, що на даний момент немає тієї конкретної роботи, якій людині хотілося б. Людина може знайти вакансію, яка їй тимчасово дає прибуток, з розумінням того, що поки вона складає гарне резюме, підшуковує варіанти, вона має певний підробіток для життя і в цей же час шукає ту роботу, яка їй до душі. Це по-перше. По-друге, ні в якому випадку не можна зациклюватися на тому, що зараз так і так буде постійно, тому що життя воно плинне і відповідно обставини змінюються, обставини минають, змінюється ситуація, людина має нагоду поправити свій фінансовий стан трошки пізніше, згодом. По-третє, треба обов'язково, окрім складання резюме професійного, якісного, промоніторити, які вакансії актуальні на ринку, тому що людина може бути не в курсі тих професій, які існують зараз, постійно щось оновлюється, і відповідно промоніторити ринок може і щось буде цікаво задля нового освоєння. Тому що рух соціальний, він динамічний, професії, які з'являються, які зникають, є чудова нагода в будь-якому віці навчитися чомусь новому. Тобто, якщо сприймати втрату якоїсь роботи як катастрофу, то дійсно може бути налаштований тільки на те, що краще вже не буде. А якщо сприймати це як нагоду щось вивчити, змінити, покращити, можливо, навіть вийти на більший прибуток, ніж був до карантину, то це зовсім інша справа, це вже зовсім інша мотивація для того, аби знайти якесь гідне собі місце після того, коли така от соціальна ситуація вщухне. Це були практичні поради психологині Тетяни Іванової в нашій програмі «Радіо День», в якій ми сьогодні говоримо про пошук роботи після 40. Звичайно, робота – це важлива і необхідна у житті людини, кожного громадянина свідомого, який дбає про щасливе майбутнє і, звичайно, щоб мати гідну пенсію. А для цього потрібен стаж, і який саме нам розповіла Ольга Галінтовська, заступниця начальниці головного управління Пенсійного фонду України в Миколаївській області. Який потрібен стаж, пропоную послухати пані Ольгу. Мають право на пенсію за віком громадяни, які досягли певного віку та мають необхідну кількість страхового стажу. Якщо ми говоримо саме про 2020 рік, то на сьогодні для отримання пенсії мають право чоловіки, які досягли 60-річного віку та мають не менше 27 років страхового стажу. Що стосується жінок, то по жінкам, дивлячись від року народження, законодавством встановлено шкалу набуття саме віку для виходу на пенсію. А що стосується страхового стажу для жінок, то так само йде мова про 27 років. Це для тих пенсіонерів, які звернуться до нас в 2020 році. В наступних роках йде збільшення страхового кількості страхового стажу на один рік. І до 2028 року необхідна кількість страхового стажу, відповідно до законодавства, буде становити 35 років, як для жінок, так і для чоловіків. Пенсійний фонд завжди відкритий до нових облич, які захочуть прийти до нас попрацювати. Хотіла б зауважити, що граничний термін перебування на державній службі на сьогодні – це 65 років. Тобто, якщо особа набула 50-річного віку та виявила бажання взяти участь у конкурсі, який проводиться на заміщення вакантної посади в органах державної влади, в тому числі і в органах Пенсійного фонду, пройшла успішно конкурс, то ми залюбки візьмемо на...
візьмуть на роботу. Пенсійний фонд пропонує роботу, принаймні, тому що на держслужбі можна працювати до 65 років. Тобто 40 років – це можна ще 25 років працювати в пенсійному фонді, так? Але знову ж таки всі дивляться ринок праці. Як там буде з пенсійним фондом? Це майбутнє, реформи пенсійного фонду дуже стрімкі, а працювати треба уже зараз. І як бути, коли ти приходиш, а роботи кажуть, що в 40 років ти вже за віком не підходиш, до 30 років тебе стажу немає, а де золота серединка? Дивіться, що стосується держслужби, да, є дуже багато прикладів, які до нас звертаються, ну, також ми проводили тренінги з працевлаштування, і є люди, які приїхали з тимчасово окупованої території, вони працювали до цього, ну, в якихось пенсійних фондах, податкові, і вони кажуть, ми не хочемо туди йти, тому що там заробітна плата не відповідає нашим запитам. Ось, тут бачите, також... За віком можна працювати так, довго, але заробітна плата не трошки підходить. Ось, і я хотіла би нагадати такий нюанс, да, якщо взагалі у нас дуже поширена це тіньова економіка, і коли наймають людей, але неофіційно працевлаштовують. Так. Якщо ви працюєте... Ми дуже довго займалися державним пенсійним страхуванням, програмою пенсійної реформи. Ось, і якщо ви працюєте десь на підприємстві, ви наразі маєте право відслідкувати, чи сплачують за вас податки. На сайті пенсійного фонду ви можете зайти і подивитися в особистому кабінеті, коли було сплачено, який у вас наразі стаж роботи. Це все відкрито, але ну, там з 96-го, ну, не пам'ятаю, цю електронну базу вже ведуть, тому якщо ви працюєте після 96-го року, ви можете відслідкувати щоб свій... не втрачати свої так, роки, тому що буває таке, що стажа. Ви працюєте на підприємстві, а за вас не сплачують ці податки. Ось, це також дуже... Мінус для пенсії. Так, це для пенсії, для вашого стажу, і, а ви вважаєте, що ви офіційно працевлаштовані, тобто ви ж писали заяву, бувають такі недобросовісні роботодавці. Ну, за цим, в принципі, працює управління Держпраці, це їхня відповідальність, і, до речі, вони також з нами були до ефіру на зв'язку, в тому плані, ну, що за законом про працю не можна дискримінацію, ну, взагалі не повинна бути дискримінація за віком, це порушення, яке повинно каратися законом, але якщо вона має місце, то варто саме звертатися про те, що ми говоримо, до управління Держпраці і повідомляти про такі випадки для їх усунення. Але варто також знати і деякі правила, які можуть допомогти працівникам, якщо їм відмовляють у роботі. Що саме, що це за правила, нам розповіла Олена Чернова, заступниця начальника відділу управління Держпраці. Пропоную слухати. Наша діяльність пов'язана з контрольною діяльністю. Ми перевіряємо придержання законодавства по праці суб'єктів господарювання. І та інформація, яка в першу чергу доходить до нас, це вже про порушення наявних прав. До нас таких звернень не надходило. На законодавчому рівні в Кодексі законів про працю України встановлена заборона будь-якої дискримінації у сфері праці, в тому числі порушення принципу рівності прав і можливостей, пряме або непряме обмеження прав працівників, залежно від статі, гендерної ідентичності, етнічного, соціального, іноземного походження, віку, стану здоров'я. Тобто, якщо вам відмовляють у роботі саме із-за вашого віку, ви можете це оскаржити в установленому порядку. Якщо роботодавець вам відмовляє саме з ознаки вашого віку, тоді до нього можуть застосовуватися відповідні санкції, можуть застосовуватися. Хочу сказати, що вік – це достатньо молодий. Єдине, що є, якщо б роботодавець все ж таки вирішив скоротити певну вакансію або змінити організацію виробництва, законодавство передбачив переважне право на залишення на роботі при вивільненні працівників у зв'язку з змінами в організації виробництва і праці. До переважного права у нас відносяться працівники, яким залишилось менше 3 років до настання пенсійного віку. Якщо ви працюєте на підприємстві і вам залишилось менше ніж 3 роки до настання вашого пенсійного віку, тоді ви маєте право захистити свої інтереси і наполягати на тому, щоб до вас застосувалось переважне право для залишення на роботі на підприємстві.
чинним законодавством про зайнятість населення передбачено також пільги для категорій осіб, яким залишилось не так довго працювати до пенсійного віку. Да? Роботодавці мають забезпечувати такі умови для категорій певних громадян, що мають додаткові гарантії у сприянні працевлаштування. Однією з такої категорії громадян є громадяни, працівники, яким залишилось 10 і менше років до настання пенсійного віку. І зазначена категорія працівників мають право на працевлаштування і роботу на підприємствах. І на законодавчому рівні до таких підприємств, де середня чисельність штатних працівників від 8 до 20 осіб, встановлюється квота у розмірі не менше однієї особи у середньообліковій чисельності штатних працівників. Так, це був коментар Олени Чернової, заступниці начальника відділу управління Держпраці. Саме вона розказала про ті правила, які можна відстояти, коли людину звільнюють не за правилами, будемо казати, порушуючи закон. Ну, завершуючи програму «Радіо День», в якій ми сьогодні говорили про те, як можна знайти роботу після 40, я думаю, що наші поради стануть у нагоді радіослухачам та телеглядачам. А ми прощаємося, дякуємо вам, Олесю, за участь у нашій програмі, ведуча Галина Самойленко та оператор Віктор Кінаш. Прощаємося з вами. До наступної зустрічі в ефірі. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».